Дорогі студенти нові, усі ми з вами дуже різні. Кожен з нас особистість, яка має свої потреби, принципи і волевиявлення. Чи то юрист, який ночами працює у кейтерингу, щоб заробити на контракт, чи то лісник, який пише та видає свою першу збірку віршів, чи то генерал, який веде свій БТР на Вінниці. Або закоханий харчовик, який попри усе поїде до Франції на навчання, бо там його кохання. Або логіст, якого так просили стати лікарем, але за призванням він дизайнер. Так, це все ми, різні студенти нові. Не ідеальні і не святі, тому що просто студенти, живі, з нашими недоліками і тарганами. Але в нашому студентському не вказано правильний або неправильний студент. Там написано «Студент новіб України». Саме ця річ об'єднала усіх нас у велику сім'ю, яка кожного тижня переживає дуже багато подій. Чи то олімпіада з тваринництва, турнір «Щодеколи», чи то пісенні баталії або «Голосіївська весна». Усе це, незважаючи на результат, робить нас єдиним з нашою славою і обов'язками. За минулі роки ми з вами задали шалений темп розвитку нашого університетського суспільства. Але для продовження прогресу нам потрібно постійно рухатись уперед, постійно самовдосконалюватись. І саме тому в нашому новому спільному році хочеться вам побажати, щоб сесія здавалася легко і тільки на п'ятірки. Щоб у новому році ваші старости завжди вчасно робили рейтинги. Постійного саморозвитку вам! Підкорюйте нові вершини та відкривайте нові горизонти. Чистого, світла та теплим гуртом життя. Бажаємо, аби закордонна практика була не тільки прибутковою, а ще й цікавою. Щоб кожен з вас віддавався своєму ділу наповну. І нехай усі-усі ваші мрії здійснюються. Новим роком! З новим роком, Новіб! З новим роком! З новим роком! З новим роком! З новим роком! І щоб цілий рік поруч з вами були вірні та надійні друзі. І щирого вам кохання. З новим роком! З новим роком! З новим роком!